Пан Андрій, дуже раді вас бачити в прямому ефірі. Дякуємо, що знайшли час. Отже, бійці, які воюють на вашому напрямку, закликають українців не вестися на інформаційно-психологічні операції росіян про захоплення нібито Соледара і оточення Бахмута. Скажіть, будь ласка, з перших вуст, яка там зараз ситуація, що можете розповісти? По-перше, доброго дня всім. Хотів би сказати, що ситуація продовжує бути напруженою, йдуть важкі бої. І ви знаєте, ви абсолютно маєте рацію. Іде, крім війни, яка безпосередньо йде на фронті, лютої війни, йдуть постійні інформаційні війни, інформаційні спецоперації. Тому дуже важливо довіряти нашим джерелам, довіряти нашому генштабу, довіряти нашим військовим. І не слухати ворога, тому що ворог завжди буде брехати, ворог завжди буде перекручувати на свою користь, ворог завжди буде добиватися того, щоб нас деморалізувати, розсварити, вкинути якусь дезу, перебільшити, применшити і так далі. Тому, звичайно ж, не треба слухати, не треба читати всі ці телеграм-помийки ворожі, не треба слухати ворожу пропаганду, треба довіряти своїм. І на цій довірі, на єдності ми і стоїмо. Дивіться, конкретно загалом по Бахмутському напрямку ситуація напружена весь час, тому що тут уже, можна сказати, битва за Бахмут, вона триває півроку, вона триває з середини літа. І з середини літа ворог намагається штурмувати місто, намагається його оточити. За останні пару місяців це вже просто було, особливо після того, як вони втекли з Херсона, вони перекинули собі додаткові сили, це просто були постійні штурми, вони продовжуються. Вони стягнули сюди фактично все боєздатне, що в них лишилося, але все одно вони не можуть ні взяти Бахмут, ні оточити Бахмут. Ситуація в Солодарі дійсно є напруженою, але я все-таки закликаю всіх підтримувати наших воїнів, по-перше, які зараз знаходяться в Солодарі. По-друге, довіряти лише нашим джерелам і тій інформації, яка йде від наших джерел. Там продовжуються бої. Щодо оточення якогось там Бахмута, це повна маячня. Ніякого оточення чи навіть загрози оточення немає. Українські позиції міцно тримаються, попри те, що йде шалений тиск. Але цей шалений тиск витримується. І ті ділянки фронту, які тримає наш батальйон «Свобода», наша 4-та бригада оперативного призначення Нацгвардії, всі інші силові підрозділи, всі інші бригади Збройних сил Нацгвардії, інших силових підрозділів, які зараз тут на Бахмутському напрямку, всі герої, всі мужньо тримаються, попри те, що інколи буває дуже складно. Але ми підтримку отримуємо від всіх українців, ми отримуємо, власне, оцю духовну підтримку і матеріальну підтримку, і продовжуємо виконувати наші задачі. Пан Андрій, от надходять інформація від військових, які воюють на Луганському напрямку, про те, що росіяни вдаються до таких речей, коли перевдягаються повністю у форму українських військових, і єдиний розпізнавальний знак мають на нозі. Чи вдаються вони так само до таких хитрощів і на тій ділянці фронту, де ви воюєте? Перш за все, хочу сказати, що росіяни чи то москалі, вони, в принципі, є безпринципними абсолютно, це вже вони довели неодноразово. У них немає ніякого уявлення про правила і звичаї війни, тобто вони використовують абсолютно всі брудні прийоми, які тільки можна використовувати. Звичайно, і такі прийоми вони теж інколи використовують. Перевдягання, маскування під наших і так далі. Але попри те, що такі випадки дійсно бувають, я би не став перебільшувати їхню значимість. Тому що дуже часто ворог спеціально запускає таку інформацію для того, щоб посіяти в наших рядах якісь сумніви, щоб бійці постійно були в якомусь такому стресі, що от можуть бути свої, а насправді це не свої і так далі. Треба бути максимально пильним. Я не буду говорити, звичайно, про це в ефір, але є певні прийоми і засоби виявлення свій-чужий, які дають фактично 100% гарантію. І можу сказати, що ця інформація не повинна, скажімо так, ставати якоюсь перебільшеною. Тому що часто ворог, повторюсь, використовує для того, щоб внести сум'яття в наші ряди. Йому це не вдається, але такі спроби є. І звичайно ж, я тут уже секретів ніяких не видам. Українська мова – це абсолютно 99% випадків ідентифікатор, який чітко різний свій і чужий. І дасть впевненість в тому, що відбувається. Пане Андрій, дуже коротке уточнення. А хто там зараз ходить в атаки з боку росіян? Це все ще вагнерівці чи мобілізовані? В основному штурмові групи – це вагнерівці. Але є різні. Тобто тут воює збірна Солянка, вони вже
Ви ж бачите, у них там вже якесь таке феодальне ополчення воює. Там регулярна армія, вагнерівці, мобіки. Вагнерівці теж різні. Є вагнерівці зеки, вагнерівці найманці. Це різні категорії. Вони воюють окремо. Тобто у них є окремі підрозділи. Зеки вони взагалі не рахують за людей. Тобто це просто розхідний матеріал. Вони там гинуть пачками і ніхто навіть не рахує. Є оце, може, більш навчені, більш треновані, так, які йдуть уже за зеками, які вже виконують якісь більш специфічні завдання. Ну так, але в основному штурмова піхота – це вагнерівці. Конкретно на цьому напрямку так вони в основному йдуть от ці атаки. І гинуть, і дуже багато їх втрати, вони просто колосальні. Так, нам теж дуже складно, тут не треба якби думати, що це якось все одностороннє, нам теж дуже складно. Але їхні втрати, вони просто, ну, це сотні в день вбитими важко пораненими, сотні в день. Ну, рано чи пізно вони закінчаться, це навіть нема сумніву. Пане Андрію, дуже вам дякуємо. Андрій Ілленко, офіцер батальйону «Свобода», був з нами на прямому зв'язку із Бахмутського напрямку.